Найбільший авіаперевізник України один із останніх переїхав із терміналу F до терміналу D. З цього приводу 30 травня авіакомпанія МАУ запросила на імпровізовані входини. Рейси МАУ відлітатимуть із терміналу Д. Він найбільший в Україні. Його площа складає 107 тисяч квадратних метрів. Нині термінал приймає рейси 31 авіакомпанії. Міжнародні авіалінії України чи не останні перейшли до нового терміналу. Про причини і побоювання розповів президент авіакомпанії Юрій Мірошников. Ні авіакомпанії, ні магазини дьюті-фрі, ні кафе, бари, ніхто не може работать в воздухе, в терминале, все должны иметь какие-то офисы, площади под магазины и так далее. Существующая система конкурсов, проводимых фондом госимущества, сроки этих конкурсов, формализм, связанный с этими конкурсами, тормозит процесс быстрого освоения площади этого терминала, и мы, как авиакомпания, по-прежнему не удовлетворены тем, какой сервис наши пассажиры будут получать здесь. Доки питання вирішується у фонді держмайна, міжнародний аеропорт Бориспіль намагатиметься вирішити ці незручності самостійно. Саме ближайше время ми організуємо мобільні такі пункти питання, які повністю покроють потребності пасажирів в будь-якому питанні, починаючи від холодних закусок і вплоть до горячего питания, чая, кофе. Пока решается вопрос о стационарных ресторанах, красивых, дорогих, мы временно решим этот вопрос вот такими мобильными пунктами питания. Я думаю, здесь нам помогут те кетеринговые компании, производственные мощности, которых находятся на территории аэропорта. Після банкрутства аеросвіту левова частка міжнародних рейсів дісталася МАУ. Наразі обсяг трансферних пасажирів МАУ через Бориспіль становить 40%. 2012 року авіакомпанія МАУ забезпечила близько 25% пасажиропотоку аеропорту. А за 5 місяців цього року цифра зросла до 45%. Президент авіакомпанії повідомив, що збирається купити ще 5-7 нових літаків. Аби уникнути незручностей, термінал потрібно добудувати, каже Юрій Мірошников. Ті самі пікові часи для МАУ, коли зараз, в частності, такий період, коли рейси інтенсивно прилітають і улітають, вже ємкість терміналу D буде використовуватися на 90%. Що стосується, собственно, пропускної способності терміналу, то да, ми всецело підтримуємо ідею і, собственно говоря, це критична необхідність провести реконструкцию или достройку, доделку терминала D, обеспечить решение Domestic International под одной крышей. Це було можливо лише в терміналі Б. Нині він обслуговує лише внутрішні рейси, а чартерні і лоукост перевізників приймає термінал F. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.